mentre come sai. Особисто на нашому напрямку ми тут в більшості ведемо опозиційні дії, обороняємось. Наприклад, сидимо, чекаємо, приходять цифри, ми виїжджаємо, відпрацьовуємо. Так само після того бігом скручуємо машину, вертаємося назад в район очікування. Основна їхня задача – нанести масовий урон по області. От не точковий удар, а по області. Наприклад, зупинити колону противника, так само знищити живу силу противника. З вами весь час? Так, з нами весь час. Це як ваш талісман? Так, це наш талісман. Як звати? Бармен. Противник дуже активізувався, дійсно відчутно по їхній інтенсивності стрільби, хоч вона й не прицільна, але все одно відчутно. Насправді дуже, так можна сказати, вони не прицільно стріляють, але все одно кількість снарядів їхня зменшилась, за що дякую Хімерсам обов'язково. Ну, все одно вони намагаються просунутися невдало. Уже який день вони все намагаються і неодноразово відбивали їхній наступ. Вже почали рахувати, а ми знищили то, а ми знищили то. Тобто для особового складу це вже звична справа воювати. Вони вже настільки налаштовані вигнати їх звідси, що використовуються вже як гру. Тобто давайте ми вже їх швидше, давайте нам ціль, ми готові.